Альона цьогоріч має голосувати вперше та хвилюється, що не зможе, адже дізналася, у реєстрі виборців її немає. Тепер дівчині треба звернутися до органу ведення реєстру. Все почалося з того, що позвонили моїй мамі і попросили, щоб я в срочному порядку предоставила ксерокопію паспорта. Почему? Потому что у них какие-то сбои в базе данных, и они не знают точного года моего рождения. Вот. А прописана я не в городе, прописана я у родителей за городом. У відділенні ажіотаж. Пані Лідія приїхала з Макіївки, хоче змінити дільницю. Заради цього готова стояти у великій черзі. Тут проголосую і тоді вже поїду назад в свою Макіївку. Тому що я дуже хочу голосувати за свого президента. Зміни до реєстру можна вносити не пізніше, ніж за 5 днів до голосування. Це головна причина такого напливу людей, пояснюють в установі. До 25 марта, да. Можна внести якісь зміни в відділ реєстру избирателей. Для этого надо прийти з паспортом, ксерокопію паспорта і перевірити себе в списках, і кому необхідно зробити зміни місця голосування. Перевірити себе в списках можливо через інтернет на сайті Держреєстру виборців, а також на дільницях. Більшість із них уже розпочали роботу. Списки ми вже отримали, пригласительні на вибори ми розносимо. Кому-то вручаем в руки, кому-то ложим в почтовый ящик. Люди уже приходят к нам на участок, проверяют себя в списках. Если кто-то вдруг в списке отсутствует, конечно, идут в администрацию, обращаются в администрацию. В установах зазначают, такой кількості людей напередодні выборов не было давно. Переконані, украинцы до своего права голосу не байдужі. Максим Чумак, Євген Ткаченко, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас».